Ось нарешті і прийшла весна, яку я чекав цілий рік, тому що тільки весною ми маємо нагоду спробувати зловити нарешті трофейного головля. Ми знаходимося на нашому прекрасному Ужі. Сніг в горах ще не спав. Ми перебуваємо в першій декаді березня. Вода дуже холодна. Рибаки не вірять в рибу. Це для нас шанс. І ми будемо пробувати безпосередньо ловити головля в спокійних місцях. Наш шанс полягає в тьому, що поки комахи різного роду, мушка, вона не вилетіла, і риба знаходиться зараз, можна сказати, в досить голодному стані, у нас є можливість половити на найкращі імітації японських, американських виробників. Я думаю, безпосередньо це буде воблер. І найкраще желізо – це колібалки, теж найкращих світових брендів. І місцеві виробництва, подарунки моїх друзів, які мені зимою презентували, накували. І ми спробуємо обхитрити сьогодні наших місцевих хижаків і звабити їх на ці чудові речі. Основною відмінністю сьогоднішнього дня буде, що все треба робити дуже обережно і дуже повільно. Риба ще не дуже агресивна, і вона не буде літати за нашими приманками, доганяти їх. І основною небезпекою являються зацепи. І тому сьогодні я прийшов на риболовлю з забродними штанами, на всякий випадок, тому що вода дуже холодна, і ми не ризикуємо, щоб не захворіти. Але за приманочками ми змушені будемо ходити. Я надію, що успіх сьогодні буде на моїй стороні і мені не прийдеться залазити в воду. Погода прекрасна, так що я починаю. Я спустився трошки нижче по руслу, по течії, і я побачив перше перспективне місце. Чудово. Це перехід з швидкої стрімкої струї на більш спокійну воду. От зараз весняний період, це його зона, де він буде стояти. І я спробую щось звідси витягнути. Ловити ми сьогодні будемо на спінінг розміром 2,36 з тестом до 6 грам, від 1 до 6 грам. Це є класичним ультралайтом. І буде у нас сьогодні волосінь, льосочка діаметром 0,16. Я думаю, що більше для весни нам і не потрібно. Я завжди починаю ловити в чистій воді на льоску. Потім уже по мірі поступлення водичка трошки міняється по кольору, можу використовувати шнури. Але по моїй статистиці все-таки в більш чистій воді льосочка трошечки виграє в шнура. Ну і взагалі кількість реалізованих покльовок набагато більше. Вертлюжок ми сьогодні будемо використовувати 3.0, так як приманочки у нас будуть не дуже великого розміру. Вся наша робота і моя безпосередньо буде сформована на моєму досвіді. Це не фільми з Ютуба, це мій 10-річний досвід рибалля на різних річках в різний період. Я був період, що я вів щоденник, у мене всі приманки були записані, в який період я ловив, в яку навіть годину. Ці всі записи я зберіг, час від часу я їх перечитую. Є в мене картотека фотографій, це все я дивлюся і не зволікаю. Стосовно приманок, пробувати я буду, звичайно, з провіреного воблера, на який я завжди виходжу переможцем. Це класичний чистий кренк забарвлення форелевого. Завжди практично він стає моєю паличкою-виручалочкою на любій рибалці. Сьогодні ми почнемо з нього, а далі побачимо. Дуже повільно і дуже тихенько ми поводимося, тому що ми дуже близько і дуже вода чиста. Ми не форсуємо, дуже повільна проводка. Практично на грані течія сама все зробить. Ось ми йдемо і ми нікуди не спішимо. Помаленьку, помаленьку, помаленьку ми проводочку робимо. Гнатися за приманкою він не буде.
нас сталося то, чого ми з вами більше боялися. Ми зацепилися за великий валун. Спочатку здавалося, що це була покльовочка. Ні, це виявилося зацеп. Значить, що ми пробуємо робити першим ділом? Ми пробуємо сплавити шнур або льоску по течії, а потім сильним ривочком вирвати його під іншим кутом. От ми сплавляємо, воно йде. Якщо такий спосіб нам не допоможе, прийдеться одягати забруднений комбінезон і попробувати оцей, попробувати піти підцепити. Ось наші починання, спроби. Нічого у нас не виходить. Скоріше всього, що там, можливо, якась коряшка. У нас глухий зацеп. Приманка вже бита, тому ми її не хочемо її обривати. Для того ми і взяли штани, щоб виходити переможцем з таких положень. Спробуємо зайти через низ, можливо, так буде краще, і обловити перспективні місця з того боку. Треба бути дуже обережним, тому що валуни дуже-дуже скользькі. Не лишаємо для слідуючих рибаків пастку. Цю паличку викинемо. Ховаємося за камінець, щоб нас не було видно. Першу перспективну зону ми пройшли, головля, на жаль, в ній не виявилося. Я думаю, що успіх все одно мусить нас десь чекати. Я зміщуюся трошки нижче, здвигаємося на кілометр в сторону міста. Скоро ці місця заполонить. Основна проблема – це борщовик, який буде розростатися всюди, і практично вже і прохід берегом буде закритий. Ми зможемо тільки пересуватися у воді. Так в літній період зазвичай рибаки роблять. В балонових штанах рухаються і 2, і 3 кілометри вниз. Це проблема сучасності – борщовик. Чудові пейзажі, краєвиди. Шукаємо головля. Далі. Місце бомба. Thank you.
Кримським берегом. Я вже бачу, активізувався хижак, щось ганяє. Пробуємо достати його. В цьому районі попадаються щуки. Зокрема, прошлого року тут в мене щука зрізала непогану приманочку. Поставили крупнішу приманочку, думаємо, може вона вистрілить. Зараз обід. Ми на Оріховському транспортному мості. Я пройшов близько 2,5 кілометрів. Риба в'яла, але надію я не втрачаю. Зараз основна спроба буде йти, це після обіду. І нас чекає успіх. Вперед! Зараз спробуємо лінію моста обловити. Значить, ще один цікавий такий момент. Багато хто сперечається зі мною рано, в горах сніг, вода тала, холодна. Момент не в цьому, що вода холодна, момент в тому, що вода зараз є. Як тільки вода піде, з нею може і піти вниз на більш глибокі місця, в глибину до словацького кордону, піти і риба. І тому нам важливий момент наявності води. Зараз вода є, і у нас є можливість поекспериментувати, попробувати. Всі виходять в травні місяці, кажуть, о, це якраз той період, коли треба ловити головля, да, він тоді активний. Безперечно, травень – ідеальний місяць. Але проблема в тому, що в травні місяці дуже великий пресинг, дуже велика харчова база для нього. І в травні місяці води нема. Ми приходимо, ми бачимо сухі каміння. Тому оцей важливий момент. Ми зараз застали воду, буквально день, два, три. Погода може змінитися або не змінитися, і вода може піти. От це може бути, як би сказати, нашим козирем у сьогоднішній лові. Ми всі чекали головля, а у нас попався окунь. Полосатий, красивий. Весняний боєць. Гарно взяв, видно, що він голодний. Отакий красунчик. У нас сталася цікава ситуація. До нас підійшов рибнагляд, переговорили з нами і пояснили нам ситуацію, що цього року, згідно наказу Держхрибнагляду, дозвіл отримала зона від підвісного Оріховського мосту до Шервицького. Тобто почався вже два дні як, або три нерестовий період. І тому, згідно чинного законодавства, нас попереджують, роблять нам попередження. І, або в іншому випадку, ми зобов'язані заплатити штраф 51 або 60 гривень. Зараз продовжимо спілкування з ними. Ми дійшли до середини. Було декілька хороших тичків і покльовочок. Але саме цікаве, ми побачили рибоохоронний патруль і як вони проводять рейди. Молодці хлопці, молодці, підійшли, поспілкувалися, провели інформативну роботу, показали наказ, показали посвідчення. Тобто ми цікаво інформаційно поговорили, обмінялися телефонами, пояснили їм ситуацію, вони нам пояснили, де можна ловити, де зони проведені. Молодці, хотів би похвалити їх. Дійсно приємно бачити їх в роботі. Ми на Оріховському підвісному мості, славнозвісному, де колись років так 18 назад, можливо 20, можна було бачити різного роду
різноманіття риби. Зараз, на жаль, ми цього не бачимо, так як уж дуже обмілів. Але у нас чекають дуже перспективні місця. Безпосередньо буруни і перехід. Я думаю, що там стоїть голов. І він каже, іди до мене. І я йду. Перспективна зона, яку ми спробуємо зараз розловити. Підходити треба обережно, тихенько і робити захід спінінгом трошечки заздалегідь. Вже ближче до вечора, нарешті, довгоочікувана покльовочка і гарний голавлик. Красень, весняний. Попався бодрий, гарно поборовся зі мною. Вечором риба активізувалася і почала бомбардувати просто приманки. Зараз ми ще маємо годину до заходу сонця, і я думаю, що я ще маю щось таке путнє зловити. Так що працюємо. Один цікавий момент. Тут ми ловити не будемо. От я став, подивився, тут високовольтна лінія. Дуже високий рівень небезпеки, і ми можемо забутися. Тому ми тікаємо. Це місце, де мого товариша вдарило током. Але він, на превелике щастя, вижив. Але це йому урок на все життя. Ловив він нас 7-метрову вудку. Теж десь забарився, завагався, щось задумався. І знав про цю високовольтну лінію. Тут раніше було трошки глибше. І підняв вудочку вверх і доторкнувся. Я так розумію, висота не дуже сильна. І отримав заряд такий потужний в себе. На превелике щастя, чоботи все витримали і пустили все в землю. Вижив в лікарні, але живий, ходить. Можливо, отримав якийсь дар, про це не говорить. Ну ми його не обманюємо. Можливо, він читає думки після цього випадку. Йдемо. Маса покльовок, маса, але не реалізовується нічого. Він дуже в'ялий. Ми в терміновому порядку міняємо приманку. У нас лишається всього-навсього від сили 30 хвилин. Не реагує наша риба на колібалочки, на які реагувала сонячну погоду. Вечірня покльовочка. От, хорошенький взяв голавлик. Постараємося його не покалічити. Ух ти! Ух ти, який хорошенький, який бой. То, що я якраз казав, що він б'є, але не бере. Придеться нам спуститися, щоб ми рибу не покалічили. Обережно беремо його, бачите. Бо це треба все робити дуже обережно, щоб не покалічити пальці. У нас ми працюємо без гріпа, ми не травмуємо рибу.
Це тройники, тут треба дуже бути обережним. Краще не форсувати. Добре, міцно його беремо, відсипляємо. Це, що я казав, подивіться. Він настільки в'ялий, що він не бере в заглот. Дуже все-таки холодна вода для нього. Він бадає. Цілий день він нас бадав. Бадав, але все-таки добадали ми його, а не він нас, і ми взяли. Ось такий галавль чудовий. Закінчення нашого прекрасного дня. Галавль просто, він людяний просто, він як з морозилки. Але ось правильний підхід. Цьомаємо його і відпускаємо. Попадайся нам ще. Живай і ловися нам ще. Красунчик. Я провів чудовий день, випередив всіх, можна сказати. Слідів я не бачив. Це чудово бути першопроходцем. Риба ще в'яла дуже. Вона хоче з'їсти цю рибку, але їй не вистачає трошечки теплої водички, енергії. Ще вона мало їла і вирішального ривка вона не може зробити. Але пробує, смакує. Я бачив безпосередньо, як він атакує. Риба є, рибу ми зловили, чудовий окунь, галавль. Знайшли ми його все-таки в Оноковцях. Йшли за ним і знайшли. Найбільше сьогодні покльовочок у нас було на каміон Magnum SR. А ось зловив я. От у нас такий гарний колір у виді майського жука. Я під мостом взяв гарного галавля на 27 грамів пюрешечка, мікроколібалка Сміт. А ми робимо декілька ще контрольних закидів. До нових зустрічей. Па-па! Просто джунглі якісь. Якщо не спішити, то можна собі на весну підібрати досить непогане взуття в період весіннього паводку. І тому можна прийти босим, а піти вже одітим. Я думаю, нас чекають пригоди